Вітаю! Мене звати Кириченко Оксана Олександрівна. Я вчитель школи номер 238 міста Києва. Запрошую вас на урок трудового навчання. Нагадаю, ми працюємо над проєктом «Сумка-шопер». На минулому уроці ми завершили технологічний етап виконання проєкту. Розглянули різні техніки, якими можна оздобити виготовлені сумки-шопери. Проаналізували виконання остаточної обробки і контролю якості виготовленого виробу. Сьогодні ми розглянемо стадії останнього етапу виконання проєкту – заключного. Але перед тим, як розпочати заключний етап, хочу звернути вашу увагу на оригінальні сумки-шопери, що розміщені на стенді. Вони виготовлені різними авторами. Сумки пошиті з різних міцних тканин і оздоблені різними техніками – вишиванням стрічками, в'язанням гачком, аплікацією, розписом по тканині. Серед них є також сумка, виготовлена з вторинної сировини. Сподіваюсь, що у кожного з вас вже є своя найкрасивіша, найоригінальніша, найкраща сумка-шопер, яку ви створили для себе з врахуванням всіх своїх бажань і потреб. Отже, розпочнемо заключний етап виконання проєкту. Він найкоротший, але не менш важливий за інші етапи. На заключному етапі підбивають підсумки виконання всього проєкту, аналізують, чи досягнута мета і який отримали результат, які є недоліки, якщо вони є, і які переваги виконання проєкту, які помилки були допущені, чи були труднощі і як з ними впоралися. Чи було виконання проєкту корисним і цікавим, що нового дізналися і що зрозуміли? Заключний етап включає в себе певні стадії. Розглянемо їх. Перша стадія заключного етапу – розрахунок орієнтовної вартості витрачених матеріалів на виготовлення сумки-шопера. Оформляти звіт про розрахунки зручно у таблиці. До неї вносять назву використаних матеріалів, вказують ціну одиниці виміру, витрати матеріалу і їх орієнтовну вартість, а потім підраховують загальну суму витрат. Так, орієнтовні витрати на виготовлення спроєктованої сумки-шопера склали 28 гривень 40 копійок. Нагадаю, фінансові витрати можна зменшити, якщо підтримати творчий напрям «апсайклінг» і виготовити сумку із матеріалу старої непотрібної речі. Друга стадія заключного етапу – маркетинговий аналіз. А що ж таке маркетинг? Маркетинг – це система дій, що спрямована на задоволення потреб споживачів з метою отримання прибутку. Тобто на цій стадії потрібно проаналізувати та визначити, чи є прибуток, в нашому випадку – заощадження бюджету при виготовленні сумки-шопера власноруч. Якщо порівняти ціни на подібні моделі сумок-шоперів в торговельній мережі або інтернет-магазинах з орієнтовними витратами на придбання матеріалів на виготовлення сумки-шопера власноруч, то можна побачити значну перевагу на користь самостійного виготовлення сумки. І це – перша перевага – виготовляти вироби самостійно, економічно, вигідно. Ще одна перевага – ви отримуєте сумку потрібних розмірів, конструкції із тканини, яку обрали і оздобили тим видом оздоблення, який захотіли. Ваша сумка повністю відповідає вашим побажанням і потребам. І третя перевага – ваша сумка єдина у своєму роді. Вона індивідуальна і ексклюзивна, можна сказати, дизайнерська, а такі речі завжди в ціні. Отже, враховуючи всі зазначені переваги, застосовуючи здобуті під час виконання проєкту «Сумка-шопер» знання та вміння, при бажанні можна отримати навіть прибуток. Як? Виготовити кілька шоперів і виставити їх на продаж. Але перед цим потрібно виконати наступне. Визначити категорію потенційних покупців, яких зацікавить цей товар.
дослідити ціни на подібні сумки-шопери в торговельній мережі або інтернет-магазинах і порівняти з собівартістю сумки власного виробництва. Проаналізувати думку потенційних покупців щодо споживчих властивостей сумок-шоперів. Форма, розмір, конструкція, вид матеріалу, вид оздоблення тощо. Визначитися із шляхами збуту пошитих сумок. Можливо, виготовляти їх на замовлення або реалізовувати через соціальні мережі або торговельну мережу. Отже, вдало виконавши проєкт «Сумка-шопер», здобувши нові знання та вміння, можна розпочати свій невеликий бізнес і не тільки заощаджувати сімейний бюджет, а й ще отримувати прибуток. Третя стадія заключного етапу – екологічний аналіз. Його мета – встановлення впливу результату проєкту на навколишнє середовище. Аналіз переваг виконання проєкту. Можна з впевненістю сказати – проєкт «Сумка-шопер» – екологічний. А ще таку сумку називають екосумкою, адже вона є альтернативою пластиковим пакетам. Вона міцніша та багаторазова, а отже зменшується використання пакетів і тим самим забруднення навколишнього середовища. А якщо екосумка пошита із вторинної сировини, то це навіть подвійна користь. Зменшується кількість речей, викинутих на смітник. Адже ви пам'ятаєте, що накопичення текстильних відходів збільшується, швидка мода тому сприяє. І остання стадія заключного етапу – презентація результатів проєктної діяльності та захист проєкту. Ця стадія важлива, адже являється так званою вашою візитівкою. Пам'ятаєте прислів'я «вміла добре готувати та не вміла подавати»? Можна вдало виконати проєкт «Сумка-шопер», виготовити якісну, ексклюзивну сумку, але не цікаво, не творчо презентувати результат проєкту. Презентація результатів проєктної діяльності – це творчий звіт про роботу над проєктом, який створюється на основі особистого бачення способу та формату подачі інформації. В умовах дистанційного навчання презентувати результат виконання проєкту можна у різних форматах. Розглянемо деякі з них. І перший – це у вигляді презентації PowerPoint. Розглянемо презентацію PowerPoint, яку дівчина підготувала для захисту свого проєкту. Проведено розрахунок орієнтовної вартості витрачених матеріалів. На виготовлення сумки пішло 17 гривень. Проведено маркетинговий аналіз. Порівняли вартість подібних моделей сумок-шоперів з виготовленою. Проведено екологічний аналіз. Зроблено висновки, що дійсно виготовляти сумки самостійно вигідно. І реклама. Якщо вам сподобалась ця сумка, дівчина зможе допомогти вам її виготовити самостійно. Цікавий та популярний формат звіту – це відеоролик. Давайте переглянемо відео презентації результатів проєкту, підготовлений ученицею. Вітаю! І нарешті цей день настав. Я виготовила свою власну сумку-шопер. Вона саме така, яку я й хотіла. Розмір, колір, тканина, оздоблення і на її виготовлення мені знадобились такі матеріали. Тканина Oxford – це нещільна, міцна, тентова тканина. Нитки швейні та фарба по тканині. Свою сумку я виготовила технікою машинне шиття та оздобила розписом по тканині. На потрібні матеріали я витратила. На тканину – 50 гривень. На нитки та на фарбу я не витратила жодної гривні, оскільки я часто роблю вироби власноруч, та ці матеріали вже були в мене вдома. Усього 50 гривень. На ринку та у торговельній мережі таку сумку можна придбати приблизно за 200 гривень. Порівнявши це з моїми витратами, можна дійти в висновку, що зробити таку сумку власноруч фінансово вигідно. Ще одна перевага.
Я можу використовувати свою сумку замість поліетиленових пакетів під час здійснення покупок, тим самим зроблячи свій внесок у збереження довкілля. Я можу використовувати свою сумку по-різному, носити підручники до школи, брати все необхідне у гості та на прогулянку, здійснювати покупки. Це універсальна сумка. Моя сумка класна, ексклюзивна та неповторна. І третій формат презентації – це слайд-шоу. Набір зображень, які змінюються певним чином, можливо, з музичним супроводом. Такий спосіб презентації результатів проєктної діяльності популярний, яскравий і творчий. Зараз існує багато різних додатків для створення такого продукту. Давайте переглянемо приклад такого слайд-шоу. Кожен із розглянутих форматів звіту є нескладним і доступним. Ви можете обрати той, що вам до вподоби. А наш урок добігає кінця. Ми завершили проєкт «Сумка Шопер». Впевнена, що всі уроки з виконання цього проєкту були корисними та цікавими. Вірю, що ви зможете спроєктувати та виготовити не одну оригінальну сумку Шопер. А якщо виникнуть труднощі, то ми – вчителі трудового навчання завжди підтримаємо, навчимо і допоможемо. Фантазуйте, експериментуйте і створюйте. Натхнення вам і творчих успіхів!